Доброго вечора. На каналі Суспільного мовника «Поділля Центр». Випуск новин четверга, 28 березня. В студії ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Ольга Рибак. Сьогодні у випуску ви побачите. У ПАТ «Хмельницьгаз» оскаржуватимуть в суді рішення Національної комісії про стягнення 850 тисяч гривень штрафу. На виборчій дільниці області почали завозити бюлетені. Нова техніка для прибирання Хмельницького працює на вулицях міста. Публічне акціонерне товариство «Хмельницьгаз» оскаржуватиме штраф у сумі 850 тисяч гривень. Про це заявив комерційний директор товариства Олександр Надульський. На його думку, рішення Національної комісії, що здійснює регулювання в сферах енергетики та комунальних послуг, про заборону до нарахувань в платіжках за газ та порушення ліцензування неправомірне. І перерахунків до 5 квітня населенню не буде, а тому газовики подаватимуть позов до суду. Олександр Надульський каже, що штрафні санкції стосуються того, що обсяги спожитого природного газу ПАТ «Хмельницьгазом» були приведені до стандартних умов, які передбачені, зокрема, законом України. Є договір типовий, де чітко вказане, що за розрахункову одиницю розподіленого та спожитого природного газу береться один кубічний метр природного газу, приведений до стандартних умов, визначених в Кодексі газорозподільних систем. Отже, за що на нас було накладено штраф, і як регулятор на свої ж законодавчі акти, посилаючись, накладає штраф і підписує ці нормативні акти, потім сам їх не виконує, для нас, в принципі, це абсолютно незрозуміло, і рішення регулятора є абсолютно просто заполітизоване. Нагадаю, зробити перерахунок споживачам до 5 квітня, починаючи з жовтня 2018 року, зобов'язали ПАТ «Хмельницьгаз». Крім цього, товариство оштрафували на 850 тисяч гривень. Таке рішення прийняла Національна комісія, що здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Санкції накладено за невиконання рішення про заборону до нарахувань у платіжках за газ і порушення ліцензійних умов. На виборчих дільницях Хмельниччини встановлюють камери відеоспостереження, повідомляє начальник відділу зв'язку та телекомунікацій Головного управління Нацполіції області Дмитро Попек. За його словами, відеоспостереження за процесом голосування дозволить підтримувати порядок на виборах дистанційно. Відділом зв'язку Хмельницької області було змонтовано, налаштовано та встановлено 7 мобільних систем відеоспостереження, які працюють по каналам GSM. Вони змонтовані на наших окружних виборчих комісіях. В реальному часі з них відеопотік виводиться в соціальний центр, де працівник буде цілодобово сидіти та наблюдати за виборчим процесом для того, щоб забезпечити публічну безпеку під час нинішніх виборів. Відсьогодні поліцейські беруть під охорону виборчі дільниці, на які завозять бюлетені для голосування. Нагадаю, працівники поліції нестимуть службу на 1536 дільницях області. Сейфи та металеві шафи для зберігання бюлетенів пломбуватимуть або опечатуватимуть, повідомив президент Асоціації виробників систем опломбовування Ростислав Цирик. За його словами, наліпки на виборчих скринях при спробі відкриття змінюватимуть свій зовнішній вигляд. Сьогодні, завтра бюлетені будуть доставлені на дільниці і поміщені у сейфі або металеві шафи. Сейфі і металеві шафи будуть опломбовані або опечатані. Ідеально вони були б опломбовані пломбами-наклейками, але паперові стрічки теж будуть присутні. Пломба-наклейка чим відрізняється? Вона теж має номер, вона на гладку поверхню наклеюється. На ній можна робити надписи, на ній можна ставити печатку. При спробі її відкрити, вона змінює свої характеристики. За словами Ростислава Цирика, під час відклеювання на спеціальних наліпках на виборчих скриньках проглядатиметься напис «Стоп», а перевозитимуть бюлетені у так званому сейф-пакеті зі спеціальною системою захисту. Нова техніка для прибирання Хмельницького вивела сьогодні на вулиці обласного центру. Турецький вакуумно-прибиральний причіп може прибирати важкодоступні місця, до прикладу, діставати сміття з ям і вибоїн і працювати на маленьких провулках, куди раніше прибиральна техніка не заїжджала.
На придбання техніки взяли 1 462 500 гривень з міського бюджету. Це нова прибиральна машина. На вулицях Хмельницького вона працює вперше. Тракторист Петро Мельниченко каже, на такій працювати раніше не доводилося, поки освоює її. На моніторі стоїть 4 камери. І всі камери, одна камера на ліву щітку, друга на праву, третя задня камера, бачите, чи не лишається сміття ззаді. І одна камера на де тягне сміття в бункер. Бункер води 500 літрів тут, то ми прибрали і закінчилася вода. Тоді їдемо, заправляємо воду, вигружаємося, миємося і тоді знову. Все збирається у бункер – і сміття, і листя, і каміння. Машина працює по принципу пилососа. Орієнтир в нас по воді. Якщо закінчилася вода, значить все, без води працювати не можна. Їдемо, вигружаємося, заправляємо воду, миємо бункер, тоді приступаємо знову до роботи. Вакуумно-підмітальна машина проводиться в дії механізованим способом від трактора, який з ним зачіпляється, розповідає начальник дільниці Володимир Швоєнко. Чоловік каже, об'єм води, який вміщається в ньому, для зволоження самого механізму – 500 літрів. А об'єм сміття, яке може одноразово прибирати по місту – 3 куби. Він працює від трактора, тобто сам механізм, сам підмітальний причіп не втратить ні деспалу, ні бензину, ніяких інших матеріалів. Може комплектуватися з будь-яким трактором, потужність двигуна якого буде більше, ніж 80 кінських сил. Виконуючий обов'язки директора комунального підприємства Микола Ваврищук каже, техніка сучасна та функціональна. Це дозволить контролювати якість роботи причіпу. Даний причіп буде працювати на дрібних вулицях, куди не заїжджають наші великі автомобілі. Тобто ті дрібні вулиці, де ніколи техніка не працювала, туди буде цей причіп їздити і підмітати під бортом, і не тільки. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини, Поділля, Центр. Офіційної статистики щодо роботи кавових точок в міському управлінні торгівлі не ведуть, розповідає начальник управління торгівлі Хмельницької міської ради Руслана Сідлецька. Проте уточнює, за їхніми неофіційними підрахунками, зараз у місті працює понад 600 таких точок. Як кількість впливає на якість кави, дізнавалася Анастасія Олексюк. Хмельничанка Вероніка Лефар за день випиває 3 чашки кави. Каже, купує у перевірених кавових точках. Якщо я прихожу в кав'ярню, мені там посміхаються. Я так оком прикинула, якщо більш-менш чистотою нормально, тобто має бути все. Ну так, ви ж помічаєте зразу на око, чи все в порядку, стартному мимо чи ні. Ну і зрештою, якщо там вам подобається кава, якщо ви купили, вам сподобалося, то я тоді прихожу туди ще раз. Переважно це в центрі міста, так як це і зручно. Ну і там найкраща кава. Тож на околицях, ну, може це і стереотип, а може ні, але там не так, як в центрі готують каву. Місця, де продають каву, повинні відповідати гігієнічним вимогам, розповідає начальник відділу безпечності харчових продуктів Олександра Титарчук. За її словами, усі працівники повинні проходити регулярний медичний огляд та мати медичну книгу. Дотримуватися щоденної гігієни. У такому, на такій потужності повинна бути, обов'язково повинна бути як і гаряча, так і холодна вода в достатній кількості. Це теж є обов'язковим. І обов'язково контроль вхідний за сировиною чи харчовими продуктами, які надходять до кав'ярні чи кіоска. А у вас є якісь документи на каву? Документи на каву накладні. І все, так? Ну, так. Да. А медична книжка у вас є? Є, звісно. У нас всі документи. А можете показати, будь ласка? Медична книжка? Так. Да. У мене немає. Власник місцевої кав'ярні Юрій, який побажав залишитись анонімним, розповів, більше 60% працівників кав'ярень працюють нелегально. Через це власники ухиляються від сплати податків та цим самим зменшують ціну на кавові напої. За його словами, ціна хорошої кави стартує від 13 гривень. У місті, за спостереженням Юрія, 70% кавових точок ставлять ціну 8-10 гривень. А медична книжка у вас є? А ви можете її показати? Що кляне хваляється, там вже документи. Відкривати кавову точку нескладно, каже начальник міського управління торгівлі Руслана Сідлецька. Проте уточнює, якщо власник хоче продавати каву із алкоголем, йому потрібно мати відповідну ліцензію. Не лише кав'ярні і кафе, це можливо і якісь кавові точки у магазинах. Ні для кого не секрет, що на сьогодні багато є таких точок і в торгівельних центрах, і на вокзалах, і на ринках. Насамперед, це, звісно, зареєструвати підприємця чи підприємництво. Тоді ще подається декларація, от саме до нас в управління торгівлі.
декларація відповідності, вона називається, через управління послуг вона подається. І ще реєструються потужності в управлінні Держпродспоживслужби. Проводять позапланову перевірку кавових точок у разі скарги споживача, розповідає Олександра Титарчук. Каже, за минулий та цей рік подібних скарг не надходило. Інспектор розглядає скаргу, чи вона обґрунтована, чи вона вірно сформована, і приймає це рішення, і виходить інспектор на перевірку. І перевіряє ті питання, які зазначені в скарзі. Це вже відповідно до закону про звернення громадян. Ми усі є споживачами, кожен має право звернутися до служби у разі того, що якщо є певна підозра щодо певного харчового продукту. Анастасія Олексюк, Віктор Кривий, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля. Центр. У Кубку міста Хмельницького з баскетболу серед школярів перемогла команда колегіуму імені Козубняка, повідомляє головний суддя змагань Сергій Лозінський. По результату змагань перше місце зайняла команда колегіуму імені Володимира Козубняка, яка у боротьбі за перше місце перемогла команду дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 з рахунком 23-19. Ми бачимо, що результат йшла вперта боротьба. І, як говориться, в останні секунди вирішується, хто буде переможець. Третє командне місце посіла загальноосвітня школа номер 20. І повідомляємо результати сьогоднішніх фінальних змагань з футзалу обласних спортивних ігор студентів коледжів Хмельниччини. Начальник обласного відділення Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України Сергій Сніцер повідомляє, із 4 команд-фіналісток перемогла студентська команда Чемеровецького медичного коледжу. Срібними призерами стали студенти Хмельницького політехнічного коледжу Національного університету «Львівська політехніка», а бронзовими – команда Хмельницького торговельно-економічного коледжу Київського торговельно-економічного університету. Змагання відбувалися на базі Хмельницького національного університету. Обласні спортивні ігри студентів коледжів, каже Сергій Сніцер, продовжаться 2 квітня змаганнями з баскетболу. 9 і 10 квітня студенти коледжів гратимуть в настільний теніс, а 16 та 17 квітня відбудуться змагання з шахів. На цьому наш випуск завершено. Зустрінемося о 20:30. І нагадую, всі наші випуски ви можете переглядати в зручний для вас час в мережі YouTube, а всі наші матеріали на нашій офіційній сторінці Facebook, в мережі YouTube та на нашому офіційному сайті.